Тому що всім хочеться ловити хайп на конкретних справах. Але я говорю, як в таких випадках, от уявіть собі поле з картоплею, да, на яке напали колорадські жуки. І от ви, як або оприскуєте поле, роблячи велику програму освітню, яка допомагає просто всім боротися з корупцією і не сприймати корупцію через високий індекс, який щодо України зафіксований, Transparency International, що саме в населенні високе позитивне сприйняття корупційних дій. Або ви по одному жуку збираєте, рятуєте 2 кущі, але всі інші з'їдаються. Те, що зараз відбувається, боротьба з конкретними персонами часто, але не з які є наслідками всієї системи, але не з причинами. Тому я ще раз підкреслюю і повторюю. Зараз боротьба з корупцією, вона більше схожа, на жаль, на окозамилювання, тому що іде боротьба з наслідками. Причинами ніхто не займається. І ми не зможемо отримати чесних суддів, прокурорів, слідчих ні звідки. Тому що саме там, де вони сьогодні готуються, саме там процвітає корупція. І